IT-галузь з кожним роком набуває все більшої популярності в Україні. Людей цікавить високий заробіток, вільний графік, віддалена робота в зручних умовах та інші переваги. Особливо актуальним освоєнням нової професії стало під час війни, коли чимало людей змушені були покинути рідні міста, а отже і втратили роботу. Відтак, попит на навчання в сфері IT зріс в десятки разів. На безкоштовну навчальну програму IT Fundamentals for Ukraine Switchers, створену однією з передових IT-компаній України, зареєструвалась чимала кількість бажаючих – 18 тисяч заявок. В рамках опитування ми побачили, що приблизно однаковий відсоток чоловіків та жінок долучилися. Можемо сказати, що це люди, 71% людей у віці від 18 до 44 років. Люди займалися дуже різними напрямками поза IT. Це була сфера навчання більш всього, там сфера будівництва, сфера торгівлі і так далі. Причини студенти навчальної програми називають різні, проте більшість вирішила кардинально змінити сферу роботи через початок повномасштабної війни. 37% прийшли, тому що настала війна, і люди переосмислили тим, чим вони займаються і хотіли б долучитися до ІТ. Приблизно чверть долучилися, тому що думала про IT і саме зараз змінила цей напрямок на IT якраз саме в цей час та інші причини. Перший навчальний етап розпочався у квітні і тривав 3 місяці. Ця програма, на відміну від звичних курсів, спрямована на людей, які до цього не мали досвіду в IT-галузі. Протягом 3 місяців студентам дали базові знання та навички та ознайомили з різними спеціальностями. Після 3 місяців люди розуміють та спілкуються з нашими фахівцями, куди далі краще рухатись, і переключитись на які напрямки IT, по яким курсам. І далі вони вже долучаються до наступного етапу, де проходять спеціалізовані, направлені, фокусні курси та напрямки, вчаться там і вже виходять фахівцями, які можуть долучитись до проєктів. Алла Олексин успішно закінчила перший етап і перейшла на другий. Одну з найперспективніших студенток курсу запросили до офісу IT-компанії. Добрий день. Як справи? Чудово, у вас як? Теж добре, дивись. У нас тут є багато місця. Так, тут є шкафчики, де ти можеш залишити свої речі. Так. Для студентки навчальної програми провели екскурсію офісом, ознайомили дівчину з ймовірним майбутнім місцем роботи та робочою атмосферою айтівців. Дуже класна обстановка, все зроблено для цього, щоб працювати зручно, нічого тебе не відволікає, все для працівників. Напевно, уявляла більше м'яких меблів тут, де можна повалятися з ноутбуком. Алла Олексин – мама 3 дітей, тому робота айтівцем для неї – ідеальний варіант. Програма зручна, вчитися можна в зручний час, головне – виконувати роботу до певного дедлайну. До цього студентка займалася веденням вебсайту, створювала контент та рекламувала продукт. Зараз дівчина поєднує роботу, навчання та виховання дітей. Я вже давно про це думала, насправді це те, що мені подобається взагалі. Різні програмки, розумні таблиці і так далі. Це все мене дуже завжди захоплювало, але якось завжди було не на часі. Ось, і побачивши цю програмку IT Fundamentals, програму цю, я зацікавилась. На другому етапі навчання дівчина обрала напрямок фронтенд, тобто створення веб-сайтів. Це дуже цікавий напрямок, насправді. Це фактично те, що ви можете бачити кожен день. Це веб-сторінки, це різні API-шки і так далі. Да? Тобто це те, що ви бачите, це картинка, да? Яка має певний інтерактив. Саме цим і займається той напрямок, який я вибрала, да? Це фронтенд. Дуже цікаво, да, це. Тут є, да, багато творчості, як можна щось зробити. IT-галузь зарекомендувала себе як одна з найстабільніших сфер ще під час пандемії, а воєнні реалії лише підтвердили перспективність цього напрямку. Тобто ми можемо стабільно виконувати роботу, стабільно приносити валютну виручку в держбюджет та в економіку країни. Так? Тобто що дає це все? Це все дає стабільну роботу людям. Дуже людина гарно розвивається на цих курсах, мислить аналітично, розуміє різні аспекти, поповнює наш IT-ринок,
та продовжує працювати на різних проєктах в різних фірмах. Паралельно з другою частиною навчальної програми IT Fundamentals for Ukraine Switchers планують запустити наступну хвилю першого етапу і надати базові знання про IT новим бажаючим. Єдина вимога для учасників – знання англійської мови.